Шановні глядачі, я рада вітати вас на телеканалі «Правда тут». Це програма «Паралелі». З вами Ольга Ксьонц. Сьогодні ми будемо обговорювати безпекову ситуацію в нашій країні. У студії людина, яка понад 20 років віддала військово-морському флоту і понад 20 років в сфері недержавної системи безпеки. У нашій студії Сергій Шабовта. Сьогодні в ефірі «Паралелей» експерт з питань безпеки, громадський діяч Сергій Шабовта. Має вищу військову освіту. 22 роки служив у військово-морському флоті, з них останні 7 років на атомному підводному човні. Капітан першого рангу запасу. 22 роки працював в недержавній системі безпеки. Пане Сергію, здравствуйте, рада вас бачити. Доброго дня. Дивлячись на те, що зараз відбувається в Україні, як ви для себе характеризуєте цю ситуацію? Адже злочинність, загрози – це все було завжди. Взяти навіть історію, так, новітню історію України, незалежної нашої держави. Що сьогодні ви бачите? Ну, я попросту хотів би сказати, що злочинність і от інші проблеми, про які ви сказали, вони не існують самі по собі. Вони, як правило, витікають із того стану, в якому знаходиться сама держава. Це не відносно України, це абсолютно відносно любої держави на мапі нашої земної кулі. Так от, треба визнати, що Україна сьогодні перебуває в край складній ситуації. Це неймовірно напружені конфлікти соціального характеру. Це надзвичайно потужний спад економічного статусу і рівня життя у більшості людей, які ми легко бачимо не тільки по своїх кишенях, а саме страшний прояв, як по мені, це неймовірна трудова міграція українців за кордон. Це складний військовий конфлікт, закінчення якого поки що на Сході ми не бачимо, як і не бачимо, чесно кажучи, системних зусиль українського політикуму відносно того, щоб цей конфлікт якось закінчувати конструктивним шляхом. І, звичайно, що одна із реакцій от тих сил, які об'єктивно існують, тих прошарків населення, яким притуманна тяга до злочинів, до кримінального способу життя, вона в такі періоди значно оживає, активізується, да, втягує в себе нові коло людей, які навіть в інших обставинах були завжди законопослухняні і ніколи б не зробили крок в сторону криміналізації свого особистого життя. І крім того, треба зрозуміти, що тенденція, яка сьогодні в тому числі носить міжнародний характер, а Україна залежна від тих тенденцій, яку, наприклад, визначає Європол, сьогодні навіть в розвинутих державах Західної Європи неймовірне зростання організованої злочинності. По оцінках Європолу, за останній рік зростання кількості організованих преступних групіровок відбулося в півтора рази, от, уявіть собі масштаби. І з 3 тисяч до 4,5 вони оцінюють масштаби зростання кількості ОПГ. І в тому числі в лапках вони говорять, що 40% от з цієї кількості – це держави, які не входять і не є членами Європейського Союзу. Але якщо це світова тенденція, то чи можна говорити, що це от саме в нас такі проблеми? І от ми до програми з вами говорили про те, що навіть за вашими даними там зростає і підліткова злочинність, проституція і так далі. З цим всім держава має якось справлятися, правильно? Якщо це світова тенденція, то що це? Взагалі, в принципі, суспільства змінюються в гірший бік? Чи правоохоронні органи не справляються? Ну, ви знаєте, наявність світових, бо там європейських якихось більш локальних тенденцій, вона абсолютно не списує гріхи в роботі нашої правоохоронної системи. Вона сьогодні абсолютно непрофесійна. Закидана ще більш непрофесійна, ніж була колись? Та ви що? Ну, моє переконання абсолютно в тому. Головна проблема сьогоднішньої правоохоронної системи, причому всіх її гілок, це абсолютно політична заангажованість. Тобто це підпорядкованість тим політичним лозунгам, які ті чи інші політичні клани, поставивши туди своїх людей, треба підтримувати. Ну, давайте чесно казати. Ну, у нас, наприклад, міністр внутрішніх справ – це абсолютно людина Народного фронту. І більш того, коли я зараз, от криза, яка була там відносно нерозслідування, бо неякісне розслідування там, яке закінчилось трагічною смертю тої ж Каті Гандзюк, і коли велика кількість активістів заговорила про відставку Генпрокурора Авакова, і генпрокурора Авакова, в першу чергу, да.
звинуватували в тому, чому, тому що Гандзюк, ще будучи живою, просто от звинувачувала, і вона була переконана в тому, що саме з боку прохоронної системи в особі Нацполіції її пресували і зробили цей злочин, його організували. Так від оточення Авака вдруг пролунало, що, як з'ясувало, що на цій особі взагалі тримається баланс, значить, і Народного фронту, і тої парламентської більшості, яка нібито в чиїсь уяві так існує в Верховній Раді. Ну, це абсурд повний. Ну, не може бути життя держави, де керівник одної з гілок влади, у нас такий потужний балансір, навколо якої в критичній якійсь точці, знаєте, тримається вся система. Ну, але дивіться, давайте подивимося на цю ситуацію з іншого боку. Є люди, які так йдуть за квотами від тих чи інших політичних сил, і, на жаль, ну, взагалі, квотний принцип, скажімо, висування на посаду міністрів, ми розуміємо це. Але є конкретні відділки, там є управління в областях, в районах, в містах, є дільничі, так, полісмени. В принципі, наскільки все залежить від однієї людини чи групи людей, які очолюють, скажімо, правоохоронні органи? Слухайте, я не знаю того сегменту життя сучасної держави. Я з великою натяжкою, до речі, Україну до сучасних держав відношу на сьогоднішній день, на жаль. Ну, це моя суб'єктивна точка зору. Де б політична доцільність або квотне призначення взагалі вирішувало б проблеми. В усьому світі є лише один принцип, саме головний і домінантний – це професійність. Тобто це головне – професійні якості, які взагалі визначають доцільність людини на будь-якій посаді, починаючи з управління державою, закінчуючи такими фаховими відомствами, як Міністерство внутрішніх справ, Генпрокуратура, Служба безпеки України, Збройні сили України і багато-багато чого. А у нас всі під прапорами того чи іншого політичного клану знаходяться. Ну, про що ми говоримо? І якщо такий керманич номер один в самій системі, то вся ієрархія донизу, вона буде вибудована на таких людях. Їх будуть підбирати за політичними ознаками, за іншими там сумнівними принципами, але слово «фах» буде стояти десь, знаєте, на 28-му місці. Ну, повірте, чуда не буває. І ми зараз бачимо практично в усіх відомствах. Давайте крок в сторону зробимо від силових, там, а любі інші подивіться. Там, де нема фахівців, там нема результатів. Там є пустяшні заяви про якісь реформи. Абсурди, які відбуваються, розкрадання під різними схемами, нам видають за якісь там якісні кроки і так далі. Ну, бачите, я як журналіст, я відверто кажу, я час від часу ставила завжди в своїй діяльності це питання тим чи іншим гостям. І дехто відповідав, що неважливо, щоб міністр, наприклад, був професіоналом саме в цій сфері. Умовно кажучи, я зараз навіть не маю на увазі міністра охорони здоров'я, виконуючи обов'язки, верніше. Але, наприклад, кажучи, він не має бути лікарем, а хорошим організатором. Але хорошим організатором. Це для прикладу. Я зараз кажу, справді, суто для прикладу. Я чула таку відповідь, що не обов'язково, щоб був саме спеціалістом в цій сфері, а от хорошим організатором. Слухайте, ну, а ті, хто працюють в міністерстві, вже мають там спрямовувати реформи. Оля, ну це легенда, яка вперше, от повірте мені, це легенда, яку роздувають саме нинішнє керівництво. Ну, не може бути. От ви знаєте, може бути різні там людські якості. Ну, не може, наприклад, бути генеральний прокурор в жодній державі цивілізованій в світі, крім України, в якій би генеральний прокурор був призначена на посаду, була призначена людина без професійної освіти, без базових знань. Ну, ви розумієте, у нас юрист, адвокат, от на рівні там захисту якихось людей або щось, він глибоко знає ці закони, абсолютно знає прагматично, як їх в практичній площині треба виконувати, що можна знаходити все. А генпрокурор, він має там в рази більше знати знань, аби вміти дійсно контролювати все. Як він може? То просто організатор, це буде, знаєте, людина, яку от посажи. У нас був таким організатором, до речі, пан Янукович в значній мірі. Його оточення подивилось, він нормально попадає в підвплив, і то він там намагався щось розуміти, все ж таки мав якусь певну господарську діяльність і організаційну роботу за плечима чималу. Він був губернатором області. Але от його приклад був дуже яскравим, тому що його ізолювали, і от десь там в Межигір'ї посадили, вставили йому в руки того золотого батона і робили все, щоб він був щасливий. Йому робили якісь там надумані доповіді, що все гаразд, все нормально. І практично Янукович прийшов до кризи, абсолютно навіть не розуміючи масштабів проблем, які в державі були наявні на той момент.
Але тоді це було зроблено навмисно оточенням, які своїми справами займалися. Тут інша ситуація. Поставлені нахабні люди, які, знаєте, щоки надувають, да, вони неймовірні організатори. Я, до речі, хочу сказати, поколупайтесь в біографії кожного з них. Їх якості організаційні можна узнати. У певних людей навіть посад не знайдеш, де вони ті якості проявили. Вони з набором якихось там політичних лозунгів. От для мене неймовірно яскрава фігура – це пан Порубій. От я колупався у біографії, мені було цікаво, а де він що взагалі зробив? То він все життя з кимось воював. Він собі придумав якісь проблеми там, переповнений лише такими радикальними національними ідеями і думками вплоть до, так сказати, психологічних там якихось конфліктів своєї особистості. От, але він на тому тлі сьогодні, на сьогоднішній день очолює Верховну Раду України. Порушуючи щоденно і щогодина, коли у нас пленарне засідання, до речі, все, що можна тільки порушити з точки зору внутрішньої організації роботи Верховної Ради. Тому, ви знаєте, от, апелювання от до таких, от, саме страшне, що робили більшовики в 1917 році, вони знищували людей, посилаючись на неку, ну, знаєте, класову необхідність. Оце це жахіття просто. Знаєте, от придумати собі такий лозунг, а в нас точно так же розділяють зараз людей. От хтось взяв на себе право себе називати, наприклад, активістами. І точно так же далі продовжилася ця цепочка, а далі маніпулювати і комусь давати оцінки, казати, ти такий, ти не такий, ти сепар, ти не сепар, ти вата або ти ще хтось такий. Ну це жах так. Розумієте, в цивілізованій державі все ж таки є абсолютно професійні ознаки призначення всіх абсолютно вертикалів влади, міністерств, відомств і так далі. Тоді можна від цього очікувати якихось рішень. Да, є партійна жизнь, є партійне життя, яке впливає там, в тому числі на призначення, навіть в тих же Сполучених Штатах, там, в Німеччині, в Великобританії, все. Але воно в першу чергу посилається на професійні якості, на фахові якості людини, і тоді той чи інший партійна групировка, вона розглядає, пропонує цю людину, а інакше не буває. Скажіть, ну так в результаті, а що людина, звичайна людина, наскільки вона захищена в Україні? Ну, я хочу сказати, що я не знаю жодного показника, який би сьогодні давав би хоч якийсь позитив з точки зору динаміки подій, які стосуються характеристик стану громадської безпеки, злочинності. Ну, уявіть собі, роками тримається край низький поріг розкриття злочинів. Взагалі, якщо взяти таку от цільну статистику, вона, ну, майже практично постійно в межах 10, максимум 15% по всіх регіонах. Ну, по-перше, уявіть собі, тільки кожен десятий злочин хоч якось розкривається. Ну, добре, для порівняння в інших країнах який відсоток? Цивілізованих? Ну, в цивілізованих країнах він як мінімум 30-40%. Ну, проблема навіть не в тому. От розкрили ступінь. Ми з вами, от вже багато слів я сказав, ну, ми забули таке слово, як корупція. Це одна із самих жахливих бід, але корупція – це вже слідство, от, до речі, от тих набраних людей. Вони і за посади свої. Більшість із тих, хто сьогодні сидять на високих посадах, вони за них в тій чи інший спосіб заплатили. І грошима заплатили. І вони, приймаючи ті посади, назначаючи своє оточення, вони головне для себе це формують механізм, який буде віддавати ті затрати, причому ж має їх віддати з високими відсотками. І в тому числі, до речі, і в правоохоронній системі так само. Всі призначені... А чим віддають тоді в правоохоронних органах? А що, коли призначається, віддають грошима і так само собі повертають після того. Також приторговуючи посадами, які вже там попадають під того чи іншого начальника. Там високі зарплати зараз? Ну, слухайте, а хто про зарплату у нас взагалі говорить? Ну, подивіться, при зарплатах наших народних там депутатів і керівників любої ланки, подивіться, у них за 2-3 роки обличчя змінюється в сторону, значить, збільшення там, і статок з'являється, якісь неймовірні суми, які виявляються там, готівку у них зберігалась все життя, якісь чарівні виграші там в лотереях, ще досі. Ну, це довго можна казати. Давайте ми. Так от, я хотів би. Ну, проблема... ми просто говоримо про. Ви заговорили про корупцію. Так, да. І ну, просто ми якось випустили це, але це так само впливає от, на спроможність взагалі правоохоронної системи щось вирішувати.
І от уявляєте, з одного боку, керівники, які себе бачать тільки от такими високими дипломатами, як це, до речі, і Арсен Аваков, він навіть на шаг, на крок не наблизився до якогось професійних бачень того, що відбувається у відомстві, до якогось конструктиву. Він точив себе з такими ж радниками, ми їх бачимо, вони дуже яскраво і переконливо вміють десь захищати свого шефа. Але з точки зору якості слідства, оперативної роботи, практично все зруйновано. І нічого нового не відтворено. Ну, бачите, знову ж таки, слідство – це дуже, скажімо, слідчий, так? Це дуже небезпечна, там, відповідальна робота. Зроблено так, щоб, наприклад, своєї, маючи відповідну оплату праці, можливо, там якийсь захист, люди дійсно хотіли, рвалися розслідувати. Адже ми ще говоримо про те, що долі конкретних людей, які працюють на цій посаді, абстрагуючись від вищого керівництва, скажімо. Слухайте, ну я переконаний, що завжди хочеться опуститися на місця. Романтики завжди є. І я переконаний в тому, що є і світлі, і нормальні люди, які мріють, які йдуть десь, і йдуть, і працюють, і наймаються по контрактам. Ну, Валерій Кур, який був нашим гостем, наскільки він завжди хотів розслідувати все. Так, Валерій Кур – це взагалі ікона, і я скажу, що такі фахівці, як він, чи відтворить нова система, це от для нової системи, це практично неможливо таку людину збудувати, зростити її. Я дуже добре знаю Кури, ми друзі великі з ним. Так от, ви розумієте, питання в тому, що я, от, давайте щось неочікувано скажу, я не так давно з одною достатньо фаховою людиною, старим ще таким фахівцем спілкувався, і його відвертість мені трошки вразила. От одне із такого дуже тяжкого, що досталося нинішній поліції, це зміни в процесуальних кодексах, які достались нам від Андрія Портнова. Вони нібито, апелюючи до цінності там європейського правосуддя і так далі, набудували нові якісь рішення, терміни розгляду, там, права, можливості. Ну, щоб, там, наскільки я розумію, людей довго в СІЗО не тримали ще до суду. Насправді дуже багато речей. От навіть те, що зараз. От з людиною що сталося? Нам же всім розповідають з таким задоволенням. От у людини що сталося, він прийшов, у нього тут же прийняли заяву, йому тут же офіційно кажуть, ви знаєте, ви сразу внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. І людина від тих слів іде щаслива, от нібито відбулось. Бо раніше була порочна практика, коли навіть твоя заява могла десь не зареєстрована бути, її потихеньку розписали. Там десь надільничний інспектор, який взагалі ніколи тими питаннями займатися не буде. Це був прямий шлях в мусорне там відро, десь впасти і все. Але і зараз нічого ж не змінилось. Ну, уявіть собі, от приходять такі слідчі, романтичні, випускник нашої академії внутрішніх справ, він там або там національної поліції, він світлий, він хоче побороти злочинність, він там вихований, не знаю на яких образах, там чи радянських, чи міліціонерів, чи який вже там український герой є. До речі, мені ніхто не назове. От я питав в колі достатньо професійно, а назвіть мені одного, двох, хоча б трьох от героїв сьогоднішньої ситуації. В національній поліції. Пане Сергію, тут складно, але я думаю, що вони є, просто ні, про це менше говориться. А от так, а це недолік системи. От хлопці йдуть, а нема. Ну завжди працювала ідеологія. От ви візьміть, я ж знаю це. От в любій цивілізованій державі дуже потужно працює ідеологія. І герої є, їх показують. Ну це правильна робота системи. Ну от приходить такий хлопець, а у нього згідно от того ЄДРРу вже там на столі лежить 300 папок карних справ. Щодня. Я просто не встигне. Слухайте, да він навіть таку задачу вже перестає. Він, якщо він ще перших там два тижні або місяць свою роботу щось колупає, то далі в нього просто руки падають. Він не може цього зробити. Так, а в чому справа? Не вистачає поліцейських? Слухайте, а справа заключається в тому, що, наприклад, от така система внесення до ДРР, зразу порушення карної справи автоматично і так далі, вона притаманна європейським державам, де кількість злочинів і рівень злочинності значно нижчий. І там сама система, плюс участь суспільства в протидії, участь суспільства в інформації про охоронні системи значно інша. І там нема такого колапсу. А ми держава, в якій неймовірна кількість проблем,
в тому числі і конфліктогенність сьогоднішнього українського суспільства, депресивні певні процеси, які відбуваються, на жаль, і в стосунках дорослих людей, в стосунках дітей, батьків. Ми бачимо один із проявів – це неймовірне зростання юнацької, підросткової злочинності. Це булінг в школах, який зараз став настільки потужним, що він став проблемою. Про це заговорили нарешті, а скільки ж ховали це. Але все це, скажімо, струмочки одного такого потоку. Вони ж кожен зі своїх причин, але в одному процесі. І от виходить, що на все це, от підпорядковуючись тим нормативним порядкам, які є в європейському, наприклад, судочинстві або законодавстві, ми не здатні це робити. І виходить так, що штучна ситуація виглядає, кількість злочинів зростає, слідаку в ту купу з 300 додають ще і ще, а далі вони не розслідуються. І от ті 10% розкриття – це жах. Так далі ще більше. Що з тих 10%, які будуть хоча б визначені, комусь підозра там буде вручена і так далі, лише 5% отримують вирок в суді. От зробіть собі просту арифметичну викладку, ви зрозумієте, наскільки, а тільки покарання – це є вже остаточна відповідь суспільства на той чи інший скоєний злочин. Скажіть, ну, а ми, принаймні, відійшла Україна від цієї практики, коли людей там могли по 2 роки тримати в СІЗО і більше ще люди, які ще не отримали вироки? Слухай, я думаю, що ні. Ну, до речі, подивіться, у нас була неймовірно зроблений такий спектакль під назвою «Закон Надії Савченко». Таке враження, що під нього певну кількість необхідних людей випустили за ґрат. Дія цього закону вже припинена. І насправді ця практика, вона продовжується. От ви розумієте, питання ж в чому, що нібито головний винуватець такого утримання там часу людини в СІЗО – це слідчий. Та ні. Та тут точно так же суд може тягати, адвокати володіють технологіями затягування тих судів до безкінця. Тут, ну, ви знаєте, вся система працює. Добре, ну якщо все-таки підсумувати нашу розмову, то що зробити, щоб ми все-таки мали кращі практики, які, можливо, були в нас, які є зараз в цивілізованих країнах, хоча в них теж є злочинність, теж є проблеми, але тим не менш, щоб Україна, щоб людина в Україні відчувала себе більш захищеною? Ви знаєте, я вам скажу нібито абсолютно прості речі. Ми їх називали, от, спілкуючись з вами, вперше, поки не зміниться стан держави України, поки в ній не підвищиться якість життя і в ній не виникне от всі ті подразники, які на сьогоднішній день є, неймовірні конфлікти, в тому числі і політичні, які налагаються на життя всього суспільства, надпотужний цей військовий конфлікт, і люди не почнуть жити краще, ці проблеми саме по собі не знімуться. Ви пов'язуєте з соціальними питаннями? Абсолютно. І, по-друге, дуже проста відповідь. Ми з вами її кілька разів торкались. Поки на всі посади, починаючи з міністрів і інших людей, в тому числі і в Верховній Раді, не будуть займати люди з фахом, з досвідом, з дійсно з душею і серцем, нічого не зміниться. І все інше, це буде, знаєте, такий от, є у шахматистів, да, такий от термін рокіровка. Це будуть одні і ті ж пішки, а воно зараз так і відбувається. От, політичне життя держави останні 25 років – це от рокіровка. І ви знаєте, я вспоминаю от той перший парламент Незалежної України. Да, він був одіозний, там були, можливо, там якісь неймовірні люди, які не знали там і не мали особливо там дипломатичного такту, але в них було стільки віри і все ж таки духовної такої потужності і бажання для своєї держави щось зробити. А подивіться на сьогоднішнє обличчя. Сонні, ліниві, які там, як піаністи грають там, на кнопках там, в Верховній Раді, вони точно так же працюють і під куполом адміністрації президента, і в стінах Кабінету міністрів. Ці люди не здатні нічого змінити. Але це потрібен якісь неймовірні системні зміни. І я навіть очікуючи от виборів, я не дуже вірю от тим кандидатам, які сьогодні розповідають, що вони зроблять щось краще. Ну, це буде якась копія Порошенка, того, що вона буде гірше, краще, можливо, але вона принципово не буде іншою.
Дякую за цю розмову, пане Сергію. Нам хочеться вірити, що все-таки життя буде вдосконалюватись в Україні. Дякую, що ви прийшли. Слухайте, вірою люди живуть, і я думаю, що мої думки, вони абсолютно не песимістичні. Я оптиміст, неймовірний. Ну, я переконаний в тому, що сьогодні треба про серйозні речі говорити дуже тверезо і все ж таки апелювати до правди, а не до бажань, як у нас сьогодні, оце бажання, як воно пересилює все. Дякую за розмову. Сергій Шабов та експерт з питань безпеки був сьогодні нашим гостем. Миру нам всім, добра і будьмо трішечки добрішими. До зустрічі на телеканалі «Правда тут».